рівно восьма на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору у студії Ольга Сас. Одного українського бійця поранено внаслідок ворожого обстрілу на сході країни. Минулої доби противник 10 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Із протитанкових ракетних комплексів, станкових гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували наші опорники в районах Авдіївки, Павлополя, Кримського та Новолуганського. А неподалік Водяного ворог застосував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. За даними розвідки, двох окупантів знищено, двох поранено. Московський суд відхилив апеляції і залишив під вартою 12 українських моряків, захоплених у Керченській протоці. У СІЗО бранці перебуватимуть до 24 квітня. На черзі слухання стосовно ще 12 полонених. Засідання відбувається в закритому режимі. Нагадаю, 25 листопада російські силовики захопили два українських катери та буксир. 24 членів екіпажів заарештували за звинуваченням у буцімто незаконному перетині кордону Федерації. Троє моряків зазнали поранень. Міжнародна спільнота вимагає визнати українців військовополоненими. Однак Москва на це не погоджується. Після того, як Лефортовський районний суд продлив срок содержання під стражею, по ходатайству Следственного управления ФСБ до конца апреля в отношении 24 военнопленных украинских моряков, было очевидно, что апелляционная инстанция также не будет принимать во внимание международный статус военнопленных, не будет принимать во внимание доводы защиты относительно нарушений подсудности, поскольку по Третьей Женевской конвенции рассматривать такие дела могут только военные суды. И было совершенно очевидно, что оставят в силе постановление суда первой инстанции. Двоє чоловіків напали на прикордонника у пункті пропуску «Краківець». Мікроавтобусом вони планували виїхати до Польщі, але не мали на транспорт міжнародного страхування. Прикордонник зробив зауваження, після цього на нього накинулися порушники, згодом вони замкнулися в бусі. Звідти їх силоміць витягала поліція, за скоєні чоловіків оштрафують. Групу наркоділків викрили в Житомирі. Двоє чоловіків та жінка налагодили виробництво амфетаміну в орендованій квартирі. Продавали препарат місцевим жителям. Затримали зловмисників після чергової оборудки. Під час обшуку їхніх помешкань правоохоронці виявили пігулки, ваги та посуд. Затриманим загрожує до 10 років ув'язнення. Пісок та сіль за ціною золота. На Львівщині директор одного із комунальних підприємств за державні кошти закупив кам'яну сіль та пісок за найвищою в Україні вартістю. Дешевше виявилося навіть у столиці. Христина Гашенко дізнавалася, чому посадовець так неощадливо витратив бюджетні гроші. Інженер Самбірського комунального підприємства показує господарство. От пісок. Сіль треба зайти всередину. Ці суміші закупили на сайті державних закупівель «Прозоро». За тонну солі місцевому приватнику заплатили майже 3 тисячі гривень. Це найвища ціна по Україні. В інтернеті ми знаходимо кілька оголошень щодо продажу солі. Приміром, у Києві тонну можна придбати трохи більше, як за 1000 гривень. Але возити звідти вийде ще дорожче, каже директор. Прорахувавши логістику, якщо ми прорахуємо логістику, 1300 кілометрів Самбір-Київ, Київ-Самбір, це вийде десь в районі 300-350 за тонну, якщо б ми брали 20 тонн, якщо б ми везли. У того ж підприємця придбали й пісок – 470 гривень за тонну, хоча значно дешевших пропозицій безліч. На скуп коштує 160 гривень в кар'єрі, плюс транспортування. 30 гривень за кілометр в обидві сторони рахується. За хмарною вартістю піску та солі, яку закупили комунальники у Самбірській міськраді, зацікавилися лише після публікації у ЗМІ. Чи дійсно воно пройшло через Прозоро, яка була ціна, яка середня ціна була на ринку, будемо так говорити. І я можу дати відповідь десь після того, як мені наша економічна служба підготує довідку. Загалом за 3 місяці комунальники уклали з приватником 9 угод. Серед них не лише на пісок та й сіль, а ще й на щебінь. Примірно, що саме ця фірма стала постачальником сумішей після того, як 3 місяці тому посаду директора підприємства обійняв Олег Квас. Але він нічого дивного в цьому не вбачає. Для мене немає значення, скільки на ринку підприємців. Схеми махінацій під час державних закупівель існують стільки ж, скільки й аукціони, кажуть місцеві активісти. Одна з найпоширеніших схем, коли угоди укладають знайомі або пов'язані між собою люди.
хтось збільшує ціну, хтось трошки дає менше, а хтось таку нібито найнижчу. Все залежить, напевно, від керівників і тендерних комітетів. Якщо тендерні комітети і керівники не збираються на тому заробляти свої відкати, то вони відслідковують реальні ціни. Довести в суді такі корупційні схеми посадовців під час закупівель майже неможливо, кажуть юристи. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. На Запоріжжі в райцентрі Приазовське масово звільняють з роботи діячів культури, а осередки, які вони очолювали, закривають. Вже не працюють творчі колективи будинку культури, районна бібліотека та краєзнавчий музей. Мої колеги продовжать. Тетяна Кукла майже 20 років керувала дитячим хореографічним колективом «Фантазія». Тепер прощається з вихованцями. На згадку про виступи та гастролі в костюмерній висять тепер нікому не потрібні сценічні костюми. Ми оказались не в уділ, ми оказались не нужні. Це дуже обідно. А від тутешнього народного оркестру не залишилось навіть інструментів, тільки ось цей зламаний барабан та ноти. Звання «Народний колектив» просто так не дається, не всім колективам. Ну, тобто, звісно, це, ну, я вважаю, велика потеря для Приазовська. Розпалася і місцева рок-група. Хлопцям більше ніде проводити репетиції. Все зараз розтащать, мені нічого не буде, молодежі нікуди буде. Там в підвалі збиратися, як ми говорити будемо. Разом із місцевим будинком культури в Приазовському вже закрили дві бібліотеки. На черзі – краєзнавчий музей. Персонал уже звільнили. Повністю піде деградація. Ми ж то починаємо все з культури. Причина закриття осередків культури без грошів'я, пояснюють місцеві чиновники. Замість 8 сільських рад до новоствореної громади увійшла лише одна, тож і в бюджеті порожньо. На баланс спромоглися взяти лише будинок дитячої творчості та музичну школу. Ці гроші взяти со статьи благоустрой. Мы себе отдаем отчет в том, что в 2019 году мы не залатаем ни одной ямы на дорогах, сельских поселковых дорогах, не повесим ни одного фонаря. Колись біля будинку культури облаштували свою місцеву алею зірок. Тут творчі колективи, які ще вчора прославляли район, а сьогодні опинилися на вулиці. На сцені палацу – остання репетиція хору ветеранів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запорізька область. Новий пакет санкцій проти Росії ініціювали у США. Сенатори презентували законопроект, покликаний покарати Москву за втручання у президентські вибори в Штатах 2016 року та агресію проти України. Список запропонованих заходів ділиться на дві частини. Перша передбачає обмеження у відповідь на втручання Кремля в демократичні інституції за кордоном. Друга стосується російської агресії в Україні. Санкції пропонують запровадити проти кораблебудівного сектора Росії та працівників ФСБ, причетних до захоплення українських моряків у Керченській протоці. У Північній Македонії автобус потрапив у ДТП. Щонайменше 14 людей загинуло, ще 30 поранені. Потерпілих шпиталізували. Автобус злетів з траси і перекинувся між містами Скоп'є і Тетово. Всередині було півсотні пасажирів. Причини аварії з'ясовують. На місці працюють екстрені служби та поліція. Сотні тисяч людей вийшли на протести в Аргентині. Люди невдоволені зростанням тарифів і вимагають підвищити зарплатню, а також ефективніше боротися з безробіттям. Мітингувальники перекрили дороги в Буенос-Айресі. Це паралізувало рух мегаполісом. Підвищити тарифи, а також скоротити державні видатки від аргентинської влади вимагає Міжнародний валютний фонд. Торік у травні установа погодила для країни кредит на 50 мільярдів доларів на порятунок від економічної кризи. Сьогодні в світі відзначають найромантичніше свято – День Валентина. Його зустрічають з коханими. А тим, хто свою половинку ще не зустрів, альтернативу пропонують литовські волонтери. Вони запустили сервіс знайомств, де кожен охочий може знайти собі друга, щоправда, чотирилапого. Ідеальне побачення на День Валентина навіть для самотніх сердець обіцяють литовські волонтери. І пропонують провести найромантичніше свято року в товаристві чотирилапих з місцевих притулків для тварин. Щоб допомогти знайти ідеального супутника, навіть запустили собачий онлайн-сервіс знайомств. У ньому все як у людей. У профілях з привабливих фото на вас дивляться очі сповнені надії.
Наш додаток GetPad працює як звичайна соцмережа для знайомств. Ви можете переглядати тут профілі собак. У планах зібрати в одному місці всіх чотирилапих з притулків Вільнюса та всієї Литви і спростити процедуру приймання улюбленця в родину. Поки що сервіс працює близько місяця. У ньому вже зареєструвалося 500 людей. Було вже й кілька зустрічей, що називається наживо. У притулках для чотирилапих безхатченків очікують, що в день Святого Валентина бодай кілька люблячих сердець складуться в міцний тандем. І загалом на онлайн-допомогу покладають чималі надії. Сподіваюся, у нашому притулку поменше тварин, адже ця соцмережа охопить більше людей, а отже зросте ймовірність, що хтось із них візьме вихованця собі додому. Працівники притулку запрошують гостей у звичайні дні, адже тут на них завжди чекають щиро люблячі та віддані серця, які можуть стати вірними супутниками на все життя. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Не забуваємо, що дивитися на світ навколо значно приємніше закоханими очима. Кохайте та будьте коханими і залишайтеся з Інтером.